Так, бах-бах-бах-бах. За такі ремонти буде двічі дорожче брати, або не братися взагалі. Не робіть, будь ласка, більш такого. О, це мені не подобається. Тут печально зовсім. Це шедевр пайки. Так, електроенергію дали, кріплення готове, плата готова. Переходжу на мікроскоп і буду коментувати, щоб звук залишився. Значить так, загальний огляд. Бо мені потім легко записувати звук, чесно кажучи. Зайвий раз час витрачати. Загальний огляд. Бачите, тут печаль. Ось якщо тут ще терпимо і то не дуже, то тут печально зовсім. Тут так само. Це у нас раз. Два. Пайка тут, бачите? Не знаю, можливо, знизу воно пропаялося, але це не дуже. Плюс ось закипівший. Тут, ну, це дрібниці. Але закипівше. Ось тут аж на кондюрах полилося. Так, ну і кнопочка. Бажає бути краще. Різюк сунутий чомусь. Що людина робила, що різюки поз'їжджали? Наскільки треба було фігачити температурою? До речі. Може бути таке, що і контролер сидить більш-менш нормально по контактним площадкам, але тупо перегрітий. Якщо була велика температура. Тепер давайте будемо розділятися уважно. Так. Зараз чекайте, ловлю картинку, щоб вам було видно. Ну, ось тут терпима пайка. Зараз. А ось тут печалька. А взагалі треба менше, знаєте чого? Бо я поміняв лінзу. Раніше у мене відстань була 10 см, зараз у мене відстань десь близько 20 см. Ну так, десь близько 20 см. Але світла тепер не вистачає, тому, мабуть, я верну лінзу назад, бо мені жахливо незручно. Зручно паяти, незручно роздивлятися. А мікроскоп є мікроскоп. Зараз я спробую вам це діло показати. Але, як бачите, освітлення не вистачає. Ну, не впевнений, що там є контакт. От не впевнений я. Перепрошую, досі хриплю. Взяв холст, але все одно хриплю. Ось тут і ось тут у мене великі сумніви на рахунок пайки. Якщо тут видно, що пайка терпима, то там печалька. Блін, трендець зі світлом, звісно. Все-таки менше фокус. Ну і кнопочка. Це шедевр пайки. Навіщо він її взагалі чіпав, я не розумію. Але як бачите, давайте все-таки зменшу. Цікаво, якщо я зараз, чекайте, додам світла від настільної лампи. Допоможе? Треба його підловити, це світло. Ну таке. Трошки стало краще. Але не дуже. Коротше. Вимкну. Давайте будемо паяти. Будемо знімати для початку контролер. А може спочатку ні. Спочатку я елементи підрівняю. Тики. А там бо... вимкнув підсвітку, молодець. Так, пішла станція. Так, я сподіваюсь, що буде нормально видно. Чому сподіваюся, що буде нормально видно? Тому що мікроскоп у мене ось тут, а як правило він у мене набагато далі стоїть. Ну і відповідно трошки картинка по-іншому.
Я в плані, чи не дергатися вона буде зараз. І чи буде мені зручно. Ну, на крайняк перестали мікроскоп в інше місце, де він у мене завжди і стоїть. Дивлюсь, що там у мене по температурі. Цікаво, людина паяла, свинець додала чи ні? Чи тут тупо безвінцовка? Бо плавиться як безвінцовка. Чим наляпана якась. Таке відчуття, що він звідсіля забрав припой і ляпанув сюди. Бачите, як воно? Дивно трошки, м'яко кажучи, себе веде елемент. Так, тут право. Да, забувся, бляха. Ой, вибачайте. Я просто казав, що мені трошки буде незручно. Бо зараз все на своїх місцях, але щоб я намисно картинку трошки залишив з цього, з телефону, щоб було видно, що я це роблю так в режимі онлайн. Да, треба все ж таки переставити, бо, мабуть, зараз подумаю. Бо трошки незручно добратися до всього, що в мене в звичному положенні, бляха. Тут, в принципі, загальний мінус, можна було саплю залишити, але вже для коментаторів пропаяю. Так, ну поїхали до контролера. Подивимося, що нам скаже контролер. Принаймні ключ підключений правильно. Це вже прогрес. А то бувало все різне в житті зустрічав. І ключ неправильно люди ставили, на мікросхему вирішив ключем неправильно. Поки гріється, можна спробувати обережно, якщо доберусь. Ну і те, про що мова? Зараз помиємо для початку. А потім... Це вентилятор, якщо що. Можна спробувати на нього фокуснутися зараз. Де там ти є? Да, тільки напрямок, хе-хе, молодець. Коротше, камера не фокусується. О! Не фокусується, бо не влазить. Все є. Для чого вентилятором? Щоб трошки охолодити мікросхему і охолодити плату. Щоб у нас не було перегріву. Бляха. Так, я, мабуть, зараз психану і переставлю мікроскоп на своє місце.
Бо жах незручно стало тепер все розташування елементів, яке було до цього. На своїх місцях зручних. Так. Ну, із того, що мені... Не впевнен, але мені здається, що треба трошечки прибрати з пуза олова. Зараз нагріється паяльничок. Ми бо здається, тут його забагато було. Так, і тепер наведемо марафет, так сказати, мікросхемки. Оце, власне, сказав, що він каніфолю паяв. Ну, звісно, каніфолю в нас і часи паяти при вартості флюса самого простого китайського 50 гривень. О, це мені не подобається. Так. Походу її перегріло таки. Ну, починається. Ще тримаєшся чи ні? Зараз будемо дивитися. Ой, як я це люблю, після кого переробляти. Долічка тримається, але треба закріпити. Тобто вона ще не пішла в небитіє. Остаточно. Але ми маємо тут халепу. А халепа в тому, що нам її треба закріпити. Так, ну тоді поїхали. Бляха. Що я це хриплю, ніяк не одужую. Ось така губочка. Я думаю, ті, хто займається ремонтом, знають, для чого це. Чому зараз саме такою губкою, пояснюю, вона майже не чіпляє нічого. І гарно в себе впитує всю гадість з плати. Ось така, бачите, стала замість білої, вона біла спочатку, стала сірою. Так, ну і заодно можна тут пройтись. Не видно. Ось. Вже позбирати залишки. Але мене цікавить ось це місце. Так, де наша дуєчка? Висушити треба від флюсу. Ось він. Так.
більш-менш нормально. Беремо зовсім так. Станцію, щоб не ковбасило зря. Будемо гратися. Зараз будемо гратися. Якщо я не помиляюсь по кольору. Так, так. Ми навіть це зробимо по феншую. Якщо так можна сказати. Бачите кольор який? Все буде згідно номіналу плати. Жартую. Так. Два кольори ви мої, два кольори. Щось воно таке. Я ще не перевіряв на якість саме чорний. Сподіваюсь, що він застигне не гірше, ніж до цього, бо бренд той же самий. Тобто саме до бренду питань немає. Але воно повинно бути трошечки в густішому стані. Так, ну приблизно так, бо у нас там далі контролер стає. Так, тепер та ж сама дуйка, тільки зі світлом. Ось, бачите, пробивається. Ось там воно твердіє. Все. Хріпи, храпи, хрупи. Задовбався я хрипіти, але... не ту лопатку взяв, той пінцет взяв. Ой, господи. Ще теж, коли в тебе в роботі купують однакових пінцетів, трошки не альо, але, блін, ну що поробиш. Так, о. Це воно вже сіло гарно. Ну, по логіки, треба, мабуть, трошки було, звісно, його притиснути. Зараз підемо. Ой, пінцет, я казав, пінцет скальпелів. Та й пінцетів однаково багато. Фігуськи, воно затверділо вже. Такий якісний. Ну і якісний, значить якісний. То і ладно. Тоді давайте. Треба, до речі, огляд зняти, бо на них окремо, я не знаю, влізе. Не сфокусується, коротше. Ну теж YCS-овський. Я зараз сильно підсів на YCS. Тому що дійсно якісні елементи, якісне все. Так, ну поїхали. Так. Вертаємо станцію. Прилип контролер, ну звісно. Люстра під ним не відмивався. Давай, давай, відклеївся. Ліпун. Ліпунович. Що за флюс, блін? Чим вони користувалися? Я в шоці. Хоч і ледве відлип. Його вичистити максимально. Що у нас там з ніжками? Більш-менш. Зараз знову прилипли. Буде смішно.
Перегрів плати тут 100% був. Чому? Тому що ну, інакше би доріжка не поплила. О, бачите, поплила. Так, тоді треба обережно до неї припаятися зараз. І мінімально її хитати. Можливо, навіть потім заперемичити. Зараз подивимось. Мікрушка сяде на своє місце. Ну, тепер контроль. І може бути навіть трошки поправка пайки. Це нормальне явище. Так, трошки. Скажу, трошки розташування зараз всього незручне. Так, пам'ятаємо, що у нас тут доріжка на грані. Тому сильно не бушуємо. Тут же трошки легше буде. Чого ти вирішила злипнутись? Отут окей. Тут дві доріжки, вони дві по дві, я б сказав. Тут так само, наскільки мені пам'ять не зміняє. Зараз продивлюсь після мийки. Тут взагалі цілий ряд доріжок. Так, ну тут достатньо голова. Взагалі такі ремонти без мікроскопа робити це не є окей. Тому що ви не можете перевірити пайку після... Ой, пайку. Ну так, якість пайки після пайки. Ось так. Так, тут, по-моєму, теж у нас суцільна доріжка. Зараз будемо перевіряти. Будемо перевіряти, перемивати, замивати, розмивати. Так, ну і трошечки. Звісно, наявність флюсу між елементами, якщо це, звісно, не якийсь активний флюс, ніяк не впливає. Але бажано по максималці вимивати його. Тому що хто знає, що там китайці намішали. Якщо це не 100% фабричний якийсь брендовий флюс, то питання можуть виникнути дуже багато потім. Так, тепер сподіваємось на що? Сподіваємось на те, що людина мікросхеми не наплутала і це буде нова. І я зараз не робив дурну роботу, тому що відновлювати доріжку, то я то відновлю. Не питання, але... Ну не хочеться мені робити дурну роботу. Брудне, ніяк не відмиється.
Так. Ну, а тепер поїхали перевіряти. Так, тут все окей. Тут у нас все вірно, це у нас нормально, то що злиплися. Тут так само все добре. До речі, можна зробити розумніше. Плата то холодна вже. Ну, оце вже мені більш подобається. Тут купу флюсу залишилось під низом. Якщо що, можна потім її в ультразвук кинути. Так, ну і кнопочка у нас залишається під питаннячком. Але кнопкою займусь після того, як закінчу з мікроскопом. Так. Тепер, вибачайте, я намагаюсь вернутися з мікроскопа назад. Сюди. Так, це ми все прибираємо зараз. Буде тихіше трошки. Бачите, що я казав, куча пінцетів. Ось така купа пінцетів. От вони проскітовські, а другий проскітовський. От як їх не наплутати? Ніяк. Вони відрізняються. Один більш гострий, один менш гострий. Ну і Васі є знову. Так. Поки сюди, там будемо розбиратися. Поїхали дивитися, що у нас по платі. Так, ну, момент істини. Або вона знову засвітиться, якщо контролер спалили. Я маю на увазі діодами. Або вона запрацює повноцінно. Так. Ну, вже індикація є. Але чому світяться діоди, я не знаю. Так. Перепрошую, там трошечки відволікли мене. Давайте подивимося, що у нас по входу зараз. Де моя тайп-сішка? Ну, діоди мені це не подобається. Це однозначно ненормально. Ну, діоди не потухнуть, тому що... О, оце вже краще у нас. Тобто ми його вичухали, але... Чому діоди світяться постійно? І не вимикаються, як бачите. Так, ну тут треба розібратися, що відлітає по схемі за діоди. І від цього можна відштовхуватись. Зараз тоді відкриваю даташит. Але для початку давайте ми подивимося, що у нас на виході. Є щось? Чи немає? Так, ще раз, бачите, плата світиться. Діоди будуть лупити, тому вибачайте. О, 5.27. Бум. Це вона потухла. Ага, тобто кнопочка, бачите, у нас все окей. Кнопочка функціонує, вона не залипша. Це вже добре. Так, ну що, чудово, в принципі, крім діодів. Ну, бляха-муха. Відкривай даташит, шукай. 30 хвилин. Блін, я б за цей час його 5 разів зробив би. Шукаю, ще попередньо, ще роздивлявся його. Ну, коротше. За такі ремонти буде двічі дорожче брати, або не братися взагалі. Відкривай даташит і дивимося, що у нас відбувається. Так. Ну що, з діодами. Про всяк випадок. Кнопочку все одно зняв, для того, щоб не про всяк випадок, а для того, щоб впевнитись, чи нема там доріжок перебитих інших. Одна підірвана, як бачите. Зараз мікроскоп покажу. З підсвіткою. Скоріше за це транзюк. Зараз я його заміню. Чому, скоріше за все? Так, показники видно. Тому що ми маємо ось таку картину маслом. Раз. Міняємо полярність. 2. Тобто йому, скоріше, трендець. Плюс
Буде видно зараз в мікроскопі. Там щось, коротше, появилось, навіщо не знаю. Переходжу в мікроскоп. Так. Поїхали в мікроскоп. І ось він наш трендюк. Тобто бачите, яка картина? Що це таке? Оце. Що за штирьок торчащий? Різики кривенькі, ну, коротше, я не знаю, що це робилося. Ну і ця дорожка якогось шкряба, бачите, доріжка. Ось тут підчепив майстер клієнта. Ще не повідмивався весь флюс. Не знаю, коротше, він там паяв. Ладно, то демагогія. Давайте спробуємо замінити. Я сподіваюся, що аналог, який я знайшов у себе, такий аналог. І він сюди гарненько стане. Є. Бо дуже хочеться вірити. Да, мікроскоп я переставив. Мені, бляха, треба, щоб було зручно. Вибачайте, як каже мій один колега, вірте на слово. Принаймні ви бачите, що я одночасно і паяю, і з вами розмовляю. Так, маркування, як бачите, інше, але я сподіваюсь, вона знову як на електроенергію. Ладно, я на інверторі від акумуляторів, тому все окей. Але станцію вимикаю. Я сподіваюся, що він підходить. Кнопочку зараз припаяємо. Це вже в другу чергу. Мені треба флюс відмити. Давайте для початку так. Зупинимо мікроскоп. Вертаємось сюди, пробуємо без кнопки і з тим транзюком, який я припаяв. О, це мені вже більш подобається. Так, ну кнопки у нас немає, тому ми його не активуємо. Але ми можемо зробити ось так. Якщо не активуємо, ми його не тицнемо. Так, ну що, перевіряємо. Трошки незручно, ну грізним. Воля. Бляха, я серйозно, за подібні ремонти буду брати дорожче. Так, ставимо кнопочку на місце. Відповідно, що? Все вірно, зараз прийду знову на мікроскоп. Тільки плату затискач верну. Зараз вона стане. О, є. Так. Мікроскоп. Тудун. Коротше, я бачу, що я пограюсь з відео редагуванням. Гарно пограюсь. Але сподіваюся, що... Мультиметр, не пикай. Сподіваюся, що відео буде комусь повчальним. Як мінімум. Як мінімум повчальним і корисним. Що немало важливо. Повчальним я маю на увазі, якщо цій людині моє відео покажуть. Або може людина сама вже підписалася на канал. Ну, коротше. Ось так спокійно кнопочка ставиться без всяких питань. Так. Беремо. Тепер, щоб вона нікуди не ділася.
Ото, що з неї википає флюс з кнопочки, оце мені вже не подобається. Це не є добре. Я сподіваюся, що її не залили флюсом, що я не буду ще її вимивати потім. Розбирати точно її не буду. На крайняк проще замінити. Зараз подивимось. В принципі, вона працювала, хоч і криво стояла. І пайка бажала бути кращою. Але клієнт попав по повній програмі, що я з ним домовлявся. Звісно ж, я узгоджував приблизну вартість і буде максималка. Ну, тому що часу я витратив на цей Power більше, ніж я би... Зразу тут вимити. Більше... Зображаю, коротше. Більше часу витрачено, ніж могло бути витрачено насправді. Так. Пунь. Вертаємось до вас. Мікроскоп нам вже не треба. І дуєчка поки теж не треба. Знімаю. Поїхали. 3 мінус. Зараз все буде окей. Б3 плюс 0. Ми його поспішимо вимикати, активовуємо. Зваляється транзюк дохлий. Його головне не загубити клієнту в подарунок. Як казав один недополітик, в підарунок. Є, ось так. Так, активація пройшла успішно. І перевіряємо, що у нас з кнопочкою. І з кнопочкою у нас все окей. Діоди світяться. Ось така фігня, малята, як казав дід Панас. Не робіть, будь ласка, більш такого. Так, ну що, радіатор. Де ти там є? Але радіатор вже піде, мабуть, на термоклей. Радіатор підготовлю. Далі. Корпус підготовлюю. Лягай красиво. Вирізаю місце під корпус. Вирізаю місце під корпус. Під радіатор, господи, в корпусі. До речі, треба пошукати якісь, може, більш довгі радіатори, більш тоненькі, але щоб довгі, щоб ось так по всій площині. Подивіться, чи китайці продають щось подібне, чи ні. Ну, коротше, таке. І термістор. Термістор, обов'язково термістор. І активую контролер під термістор. І все. А, ні, ще треба підкласти сюди щось. Я дай знаю що і знаю з чого. Хто займається збірками повербанків для військових, знає, що це і звідки. Хто не займається, зараз подивлюсь, по висоті підходить. Поясню, це з одноразових цигарок. Там є такий теж ущільнювач, це не зовсім ущільнювач, коротше, ну, типу ущільнювач. О! А, і що мене бісить і дратує в цьому випадку, це ось це. Щойно блікануло світло, і я побачив, що там ще ця біда. Ну це жах. Це жах. Тут воно є? Ні, тут нема. Так не можна. О! Далі. Плівки не було, я ж не витирав плівку. Бо можна було плівку зняти. Ні, плівку вже зняли до мене. Так, ну коротше, що? Знежирюю. Раз. Вичищаю і знежирюю. Зараз перевіримо площину. Ну я наче вичищав, все окей. Да, все там окей, рівненько. Далі. Я тут, в принципі, ще більш-менш живий. Видивляюся. Можна ліпити, коротше. Ну тоді ліплю зразу на цей. Бляха, м'яко смердить. Зараз перевіримо, якщо не відвалиться, то можна залишати.
і взяти. Так, тримається, куди воно дінеться. Коротше, повезли клієнту. Повезли. І витерти мінус брудний, бляха. Аж ви таких флюсом заливаєте і не витираєте, і каніфолю теж. Не треба так робити. Плата повинна бути красива. Підготовлю і продовжую. Тут нічого цікавого для розуміння. Кусачками вигризається місце під радіатор, паяється термістор на місці і активується контролер. Як активувати контролер, я не знаю, може бути, зніму окреме відео, але кину його для спонсорів. Вибачте, або відкриваєте даташит і читаєте, або символічна сума з вас. І будете знати, як активувати контролер, якщо даташит не вмієте читати. Все безкоштовно я показувати теж не можу, вибачайте. Зараз вернусь до вас. Так, ну що, не буду себе хвастати, але ось так повинна виглядати, давайте, щоб я вже об'єктивно зі світлом, ось так повинна виглядати плата. Після пайки. Раз. І два. Все повинно бути красиво, чисто. Ставимо. Так, вирубаю спалах, не треба. Коротше, паяйте, будь ласка, охайно і змивайте після себе флюс. Якось так. Ну, а майстру, привіт. Ми просто тут трошечки накипіли, я б сказав. Тому що так, як ця людина зробила, робити не можна. Взагалі не розумію людей, які беруться не за свою справу. Що не вмієш, не знаєш, не лізь. У мене якось давно, як тільки ще почали з'являтися смартфони. Не мобільні телефони, а смартфони. Прийшов сервіс один клієнт, який каже, ну, я там працюю на ринку, можу вам оптом носити на ремонт телефон. Я кажу, ну окей. Кажу, давайте почнемо хоча б з 5 штук, якщо про опт іде мова. І там вже продовжимо і подивимось, скільки у вас буде об'єму і так далі. Ну, він за ціну запитував. Почали з 5 штук. Наче все нормально, все чудово. Валера його звати, якщо що. Ми довго з ним працювали. Все нормально, все чудово. А потім почалось... бачайте, камеру зачепив. А потім почалось... Все гірше і гірше стан телефонів. Перепахані, ковиряні. Я у нього запитую, що ж таке, де такі телефони ти береш? Він такий, ой, да ти мені такі клієнти приносять, ля-ля-ля. І так далі. А у Валери, щоб ви розуміли, Валера грузчиком працював. От у мене палець, так у нього от... Ну, фактично, да. Як мій один, у нього от... Як більше моїх два, у нього один палець. Такий Валера. Здоровий хлопчик, такий коренастий. Він на тому ринку грузчиком працював. Вантажником. О, до речі. Да, це наслідки радянщини. Вантажником працював на тому ринку. Ну і носив, а потім якось я приїжджав мимо його умовного офісу, ларька по факту. Приїжджаю, кажу, ну, зараз заскочу до тебе, заберу телефони. Він там підзібрав кубку трошки.
Він такий, через скільки ти будеш? Я говорю, не знаю, хвилин через 40, може 50. Він такий, ну окей, добре, чекаю. Приїжджаю я, зміг вирватися раніше. Приїхав не через 40 хвилин, не через 50, а приїхав через 10 хвилин. Заходжу до нього в ларьок, а Валера сидить. Телефон. Зараз покажу. Розібраний телефон. Причому розкиданий телефон. Я якщо не забуду, то я якось скину фотографію такого ж самого знайомого робочий стіл. На YouTube прикріплю в ці спільноту. Згадую, як називається. Там подивитесь. Кому цікаво буде. Так ось. Давайте уявимо, що це у нас телефон розібраний, окремо отак от розкладений, там все. Ну таке, це діло Валерина. І плата закріплена на підставочку на кріплення. І Валера всю плату, тупо залита флюсом вся плата. І Валера всю плату, всі мікросхеми, гарнесенька паяльної станції. Він мене не бачив. Я підходжу, кажу, Валера, кажу, привіт. Кажу, а що робиш? І Валера такий, о, типу, дай тут телефон принесли, терміново треба зробити, бла-бла-бла. Я йому казав, якщо будуть перепахи далі йти, я буду брати дорожче. Ну, кажу, ну окей, кажу, а навіщо ти його весь грієш? І він такий, типу, ну так, чи він не запускався, чи що, я не пам'ятаю. Ну, коротше, треба було банально перепрограмувати, як потім виявилось. Валера тупо погрів всі мікросхемки, похитав їх, звісно. BGI-очки вже пішли. Валера похитав всі мікросхемки. Чудово, гарно похитав. Так, ну майже 16 Вт набрало. Ну. Хоча, по ідеї, повинно було більше. Зараз ще раз похитав, і потім цей телефон пішов до мене. Ну, риболив 4 штуки. 4 мікрушки. Всі прориболив. Бо після Валери телефон перестав взагалі будь-які признаки давати життя, ознаки життя. Прориболив я цей телефон. І банально тицнув на кабель, закинув прошивочку і перепрограмував. Так ось такі Валери лізуть туди, куди не треба. Бо, повторюю ще раз, Валера був вантажником. І різницю між резистором і транзистором Валера не знав. У Валери був принцип: грію все, не запуститься, буду шити. Не в зворотньому порядку, а саме в такому. Тому ось такий Валера був. Так, а тут що? Тут готово. Йде на мене до китайців питання, нафіга ви поклали двосторонній скотч і потім залили клеєм, силиконом. Клей-силикон. В чому прикол? Навіщо це було робити? Ну, це таке. Для китайців питання таке. Коротше, якщо вам треба якісний професійний ремонт повербанків, будь ласка, звертайтесь, не питання. Якщо будете приносити ось таке чудо-юдо, буду брати дорожче і мінімум в 1,5, а то й в 2 рази дорожче. Тому майте на увазі. Ну, давайте. Як же без цього? Підсвітка. Не знаю. Ось так буде краще видно. Все працює, все чудово. Ну і кнопочка, звісно. Само собою. Коротше, не робіть так. Не знаєте, не лізьте. Тому що можна було просто замінити елементи по живленню, по мінусу. Контролер. Бо тут клієнт сам поліз взагалі, навіщо не знаю, не пам'ятаю. По-моєму, полярність переплутав чи щось таке. Неважливо. Контролер, зробити стандартну систему охолодження, додати термістор, ви бачили його на платі. І все, а не оце от ізврат. Якось так. Ладно, демагогія, вибачайте, треба було виговоритись. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! Ну і звісно, до зустрічі!